Всі е, б'ють на сполах, українські міжнародні розвідки звітують про скупчення війська, і я просто не буду зараз все це повторювати, за чим ми стежимо вже не першу добу. Але в мене таке запитання: дивіться: криза на е, мігрантська на е, білорусько польському кордоні. Все, що відбувається зараз в світовій політиці, все, що відбувається зараз в американській політиці з е, приводу е, нового президента Байдена, вже не нового а рік президента Байдена і падіння його рейтингів. І, от в, в цьому розрізі, от мені цікаво, як ви бачите, Україна це частина процесу Кремля повернення на світову арену у вигляді там величного лідера. Чи все ж таки це от крайня точка і результат? Тому він готовий ризикнути всім, аби зараз відвоювати і забрати повністю всю Україну? Коли я сижу на вашому місці, а хтось сидить на моєму, то я завжди питаю, чому Росія не нападає? я не ставлю інакше питання. Тому що, очевидно, що Путін читав якісь книжки, не ті, які, мабуть, я читав. Але тут ми з ним сходимося в тому, що якщо він читав Бжезінського, а Бжезінський казав, якщо нема України, то нема імперії, то в тому розрізі, безперечно, Україна є дуже важливою. І це та голка, яка є в тому яйці, яка в, той, в тій качці, яка там далі-далі, далі далі. От. Тому, безперечно, оце, оце, якби загострення сьогоднішнє. Хоча, я чесно скажу вам, я не, я не бачу цього загострення. Я бачу таке, ну знаєте, була температура 60 градусів, сталося 68, да? але вона не стала 100, вона не закипіло. А, завтра вона може стати менше. Я, я коли я аналізую і дзвоню своїм друзям, інтелектуалам, типу того. Так вони кажуть, що. Ну, я якраз занотував, коли слухав цей анонс: що ну, ну, на кордоні 90 тисяч з такими кількістю не нападають. А провокація може бути широка, може бути. Тисячі загиблих можуть бути. Вони можуть взагалі не напасти, вони можуть просунутися на пів кілометра і кидати ракети. Або бомбардувальники сюди, на Київ. Таке теж можливо. А, те, що я бачу, мені здається, що. Невідпорність війни в головах у Путіна. От хтось йому в голову поклав тезу, що вона все одно буде: ти почнеш, чи я почну, чи вона почне, чи він почне, хтось почне. І у них оця військова психологія зараз дуже важлива. Всі промови, все, що ми читаємо. Ну я принаймні читаю про Росію, я дуже багато, я багато більше читаю про Росію, ніж про Україну. Воно таке загострене, що от от зараз щось станеться. А якщо згадати Першу світову війну, там так воно і сталося, що якби всі почали кричати, треба воювати, хоча ніхто не хотів воювати. Всі так просто да, словесно. Така така війна, а от нам треба воювати. І раптом якийсь один вбив якогось іншого, ну там, да, принцип а, Гавріла вбив герцога, і і І вони ще потім чекали тижні. Це не було такі, знаєте, привід, о, ти я вас вдарив, ви мене вбили. А таке: ой, блін, от це воювати, от це треба починати. Там писали листівки один одному, так ти почнеш чи я, а, а може, ну, нафіг. Оце таке може, може бути. А, але я бачу також, що от все оці всі розвідки, про які тут якраз ішла, mm -hmm. я думаю, це випередження, тому що. Як би сказати, західі, британці, європейці, натівці, американці таким чином показують Росії, що ми знаємо, навіть якщо ви не збирались нападати, і ми бачимо, що ну навряд чи. ми не про всяк випадок скажемо. Ти зараза, ми знаємо, що ти хочеш напасти. Ну так у цабачимо цей один відсоток можливостей, і ми тебе попереджаємо, що ми це знаємо. І вони ж не тільки говорять, що вони знають і попереджають. Вони ще кажуть, що вони попереджають, що буде ай-яй-яй. Більш того, що не просто ай-яй-яй. Я чула про інформацію, що можливо навіть будуть там якісь удари саме по північному потоку, Я так розумію, щоб зруйнувати це під потіки. Це буде такий, ну один із радика. В мене тоді питання, Микл, у нас наздогін просто да, хочу да, запитати. Да. А Якщо в Путіна мета ну і повернути цю імперію, повернутися у великий світ великої політики, то ну ну добре, гіпотетично буде в нього імперія, але повна ізоляція від цього світу. Ні, якщо ціяк, якщо, ці, якщо, ну, якщо, ці якшоці попередження і погрози з боку е західного світу, вони є дійсно правдивими, а не просто от ми будемо засмучуватися, ну до, ну напав, ну що ні, ну не змогла. Дивіться, дивіться, от я та я вам можу розповісти, те, що в мене вели картина. А, от моєї кар голові дуже проста картина. Значить, щось він робить погане. Може, навіть не велику війну, а там якийсь наступ. Він же постійно каже червоні лінії. Його треба дуже пильно слухати, але краще, щоб поруч психопатолог психі... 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 сидів, щоб туди залазив йому в голову. А Захід каже, ми Свіфт відключаємо. А для Путіна Свіфт це червона лінія. Для нього це акт війни. І він кидає ядерну бомбу, маленьку, тактичну. куди на Україну. Ну він же не кине на Вашингтон, бо триндець буде в Росії. Значит, він має знайти когось, кого не будуть боронити як себе, тобто НАТО. Значит, вони тут сюди кине. Що скаже НАТО? Скаже НАТО, ну і ми теж щось, щось зробимо, якусь ще одну фігню. Ну, там, я не знаю, північний поток, Південний Поток, всі потоки закриємо. Газ, да, нафту, все на світі. Це для Росії, для Путіна, для Кремля ще один акт війни. І тоді я вже не гарантую, що він на якусь Бельгію, чи на якусь Польщу, чи на якусь Естонію не нападе просто, пане Микола. Ну якщо Путін трішечки не сповна розуму, зрозуміла, що вже і вік такий підганяє, що треба щось швидко вже вирішувати з того, що він собі напланував на три життя вперед. Але навколо нього є адекватні хитрі, але адекватні люди яким закроють зараз доступ до їх е е рахунків закордонних, ну може, ми живемо трішечки в іншому світі. Все, Не ж ви думаєте, раз. що там всі, як єдиний в голос, все, там я до того. Я думаю, так. Да. Я по-перше, я думаю, що дуже давно колись я ще в 90-ті років розмовляв з людьми, які довго жили в, в Москві. От і вони казали, що там нема дотику. От дивіться, ви можете ви. Може, я навіть про це тут зі студії говорив, ви можете підійти до. Президентського палацу у нас в Києві, і отак, от покласти руку. Ви ніколи не підійдете в Росії, тому що є Кремль, велика стіна, а всередині щось там відбувається. І вони просто відірвані. Вони не знають, що хочуть люди, чого, як виглядають люди. І тому я якраз вірю, що вони всі оде стройними шеренгами пайдуть куди їх позов. Ні, то люди. А люди, які з великими статками його оточують, чи хочуть вони того ж самого теж підуть. Я б вірю, що можуть піти. Але безперечно, але кажу, за я хочу нікого не лякати. Все, що я вам намалював, у мене в голові становить там 3-7% можливостей, Так? Тому що, ви ж розумієте, це наші такі досить дивні аналітики дуже пильно слухають, що говорять на прес-конференціях. А поза прес-конференціями, от був там голова ЦРУ нещодавно в Москві. Там же ж не, не розмова така, як у нас з вами. Там же з Матюками. Я ж, я ж, я ж знаю, що я кажу. Тобто він витягає 28 фотографій. Каже, а що ви тут робите? А отут от що ви робите? А тут Іван Іванович Іванов, командувач і дружина його Олена Дмитрівна. Вони показують таку кількість і таких гострих. І ви розумієте, що якщо цей Іванов піде от сюди, то ми, мені доведеться президенту Сполученого покласти на стіл папірець, де пояснити, і, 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 і тоді у вас не буде цього, і у вас не буде оцього, і у вас не буде оцього. Потім вони написали, ми туди, у нас є розбіжності. Ми не погодились в багатьох речах. Ми такі, от, ну у нас ми протиріччя, ми бачимо. А коли один, -один на один, там, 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 там стріляє все навколо. З всіма словами, з всіма текстами, що чувак, ти має на увазі. Бо це, це твоє слабке місце. І ми це знаємо, і ти це знаєш. І якщо так, то це слабке місце, ми знаємо.